Злива для справжньої краси та пристрасті не перепона. Феєрверки, несамовиті глядачі та сотні оголених красунь. У Парагваї розпочався традиційний карнавал, а негода, вона лише додала неабиякого запалу свято та добряче розгарячила чоловічу фантазію. Яскравий парад стартував в Енкарасіоні, місті, яке вважається карнавальною столицею країни. Організатори свята та танцюристи спершу перейнялися негодою, боялися, що на карнавал ніхто не прийде, адже у перший же день з неба почало лити ніби з відра. Утім, ані парагвайців, ані туристів це не спинило. Запеклі змагання танцюристів місцевих зібрали тисячі глядачів, трибуни були заповнені вщерть. І якщо хто дуже вже хоче, може встигнути. Триватиме дійство цілий місяць.